Депутати Миколаївської міської ради звинуватили керівництво департаменту житлово-комунального господарства в тому, що огорожу навколо полігону твердих побутових відходів Миколаєва досі не здали в експлуатацію. А там від звинувачень відхрещуються. Більше розкаже Олександра Супрун. Ситуацію обговорювали 23 травня під час спільного засідання постійних комісій з питань законності, гласності, антикорупційної політики, з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності і благоустрою міста та комісії з питань економічної, інвестиційної політики, планування, бюджету, фінансів і соціально-економічного розвитку. На території полігону в результаті зсуву сміття опинився під завалом гражданин Локатош, 10-го року народження, який в подальшому був вивільнений з-під завалу з працівниками загону та родичами цього хлопця і доставлений до Миколаївського району, в центральну районну лікарню самими ж родичами. В 17:35 дитина померла. На території полігону вона знаходилась з матір'ю та молодшим братом. Директор департаменту ЖКГ Миколаївської міськради Сергій Коренєв заявив, що огорожу навколо полігону твердих побутових відходів Миколаєва досі не здали в експлуатацію, оскільки немає грошей на сертифікати прийому об'єкта. Олена Кисельова закликала чиновників не маніпулювати фактами. За словами депутата, чиновники постійно прикриваються тим, що депутати відмовляються перерозподіляти гроші на потреби департаменту ЖКГ. І давайте скажемо всім, що підприємство плюють само собі по течению. Проблемы – это его проблемы, достижения – это его проблемы тоже. Ни заступника міського голови, ни департамент, который, в принципе, должен был бы заниматься данным предприятием, не входит и не является курирующими подразделениями по отношению к данному предприятию. Может быть, нам нужно поменять положение. Голова планово-бюджетної комісії, депутат Миколаївської міськради від фракції «Опозиційний блок» Олександр Бернацький каже, департамент ЖКГ отримав гроші на необхідні сертифікати ще у 2018 році. В прошлом году департамент ЖКХ обратился на 1 200 000 на сертификаты. Бюджетная комиссия согласовала, сессия выделила. Сколько был запрос, столько и выделили. Поэтому, уважаемые коллеги, это было в середине 2018 года. Они попросили на сертификаты на введение в эксплуатацию 1 200 000. Было письмо от департамента ЖКХ, было решение комиссии, было решение сессии. Як відомо, 1 травня на полігоні твердих побутових відходів Миколаєва стався обвал сміття, внаслідок чого загинув 9-річний хлопець. За наявною інформацією, загиблий хлопчик разом із батьками займався несанкціонованим сортуванням сміття на полігоні. Саме в цей момент і стався обвал. Олександр Супрун, Олег Хусаїнов, МСН.